Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, Боже, чи на мене це зараз оце з 9-го етажа я піду на низ. Ну, такий страх, звісно, дуже страшно, звісно. Вилітало все, і бутилки з бутилок, бутилки політали, у мене бутилки так стоять, роби на подоконнику. Всі політали, і жалюзі позлітали, в общем, дуже, дуже громко, дуже страшно.